Модниці-дівиці. Куца Фенька. 10 літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці, і не знала б Фенька бідна, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. «Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб і мав він чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці і легкову тачку». Був не п'ющий, не курящий, і до гроба вірний. В заключення сообщаю свой портрет примерний. В мене талія ізящна і фігура стройна, а за проче остальное тоже я спокойна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вклав учений у машину Фенчину записку і дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина. Полюбуйтесь, добрі люди. У неділю вранці рано лає дочку мати. Де ти тільки научилась таке виробляти? Настовбурчила над лобом високу копицю. Вузесеньку, як дудочка, пошила спідницю. Як на себе натягаєш оту одежину, наче пхаєш гарбузяку у тісну торбину. Скажи мені, ти людина, чи ти лялька з клоча? Ну де твоя соромливість, де скромність дівоча? Повертаюсь позавчора з роботи додому, а ти стоїш з якимсь типом біля гастроному. Той розпатлений стиляга, безсоромна пика, обнімати тебе при людях, за що хоче смика, а ти йому поганому підставляєш щоки, регочишся та зиркаєш на 4 боки. Полюбуйтесь, мовляв, люди, яка я раденька, яку Остання мода. Ходить модниця-дівиця по вулицях міста. В неї зачіска коротка, як у футболіста. Штани на ній чоловічі, сорочка хлопчача. В руці сумка з мішковини, як шанька коняча. Порівнялася зі мною, глянула у вічі. Я й подумав, кепські справи наші чоловічі, як почнуть так одягатись всі жінки й дівиці, то між ними і між нами не буде різниці. Як не буде? Не дозволю знищити різницю. Візьму завтра ж та й надіну жінчину спідницю. Не якусь там, а джинсову. Всім навдивовижу, щоб і ти не заважала ззаду розчекрижу. Обіллю себе духами, щоб кругом пахтіло, щоб від того аж у носі кожному вертіло. Наквацюю під бровами темно-сині смуги, щоб були красиві очі, наче у папуги. Наяложу нігті лаком, обпиляю трішки, щоб були вони у мене гострі, як у кішки. Роздобуду брезентову торбу вузлувату, на якій намалювали пику бородату. На шпилюці тонесенький черевики взую і по місту з вихилясом, з форсом помандрую. Дивуватись будуть люди, ах, яка картина, це опудало городнє, дама чи мужчина? А коли хто-небудь крикне, він здурів їй Богу, то я шпилькою такому наступлю на ногу і скажу, ти жмот нещасний, дубова колода, що ти тямиш у культурі. Балада про Тимошку. Ой, просила дівчинонька стареньку ворожку, причаруйте ви до мене, парубка Тимошку. Баба карти розіклала, бачу, як картину. Вийдеш заміж за Тимошку, матимеш дитину, буде щастя в тебе в хаті литить через вінця.
тільки ж дати вам бабусю. Поклади червінця». А дівчина червоніє, сумку вивертає. «Ось, бабусю, половина, в мене більш немає». І скривилася ворожка, наче муху з'їла. «Принеси ще п'ятірку, бо не буде діла». Не носила більше грошей дівчина ворожці, хоч зуміла закрутити голову Тиможці. І справдилось віщування лиш наполовину. Краса ненаглядна. Дістає Ельвіра лаки, робить манікюри. Для Ельвіри це ознака вищої культури. То раніше вона питала: «Хочеш дулю з маком?» А тепер буває, як скрутить. Заздрість. Кожен має, як то кажуть, розум свій смак. У театрі «Стильна діва» говорила так: «Оцих артисток на естраді золоте життя, мають змогу показати всім свої плаття, візьме в ручку мікрофончик, плічками трясе, збоку, спереду і ззаду, людям видно все. Я, можливо, на концерти в кращому ходжу. Ну, а де його? В антракті, у фоє покажу. Хто там буде придивлятись у тому фоє? Там кудлай». Стала капа від безділля схожою на бочку. Нудить світом та собачку водить на шнурочку. Невідомої породи собача у капи. Зверху вовний оберемок, знизу куці лапи. Зустрілася якось капа з другом своїм Тедом. Той їй сипле компліменти, просто маже медом. «Ну же, песик, я ніколи не видав такого. Як узнати, де голівка, а де ззаду нього?» Капа каже: «Тут потрібен лиш єдиний дотик. Тикни пальцем, наречена». Дві дівиці розмовляють в зеленім саду. «А я завтра з Аркашкою до ЗАГСу йду?» Друга каже: «Та ви ж різні, як полум'я й лід. Він же тебе, по-моєму, ще й не знає як слід». Наречена здивувалась: «Яка ти чудна!» Хухри-мухри. Там, де річка голуба в'ється біля гаю, хлопець дівчині сказав: «Я тебе кохаю». «Значить, — мовила вона, — візьмем паспортішки і на пару швернемось завтра до Захсишки. З нами там хухри-мухри трохи поговорять, строк дадуть, халамбалам штемпель пришпандьорять». «Звідки в тебе ці слова?» – хлопець гірко хмуриться. А вона відповіда: «Що ти корчиш пуриця? Ти мені не заливай правил пунктуації. Я скажу ще й не таке після регістрації». Коса руса. Запитала мати доню: «Голубонько мила, навіщо ти коротеньку зачіску зробила? В тебе ж, доню, дуже довге та густе волосся. В яку б воно розчудесну косу заплилося? А коли ж довгі коси плекали дівчата, стрічки у них заплітали у будні свята. Було, глянеш, іде дівка, сама як калина, та ще й коса до пояса, а то й до коліна. Отож колись і взнавалась по косі різниця, де дівчина невінчена, а де молодиця». «Та годі вам, — обірвала дочка свою маму. — Це виходить, що робили женихам рекламу? Дивись, — мовляв, — де дівчина, а де молодиця. Тепер, мамо, в цьому ділі стерлася різниця. Тепер усі досвідчені, з такими не грайся. Піди в зал. Підкована доня.
Просить доня свою матір, голубонько-ненько, купи мені на базарі чобітки гарненькі. Вередуєш, каже мати, знай же, моя мила, як була я молодою, у валянках ходила. Ви ж у фільмах подивились всякі закордони? Та й пнетеся у буржуйок приймать фасони. А дочка: так то ж буржуйки, а ми всі трудящі. Брехлива сусідка. Дочка губи помадою увечері маже. Мати дивиться на неї і сердито каже: он сусідка всюди дзвонить, що ти дурнувата. Вчора в сквері цілувала прилюдно солдата. А дочка: нехай не бреше, та сліп. Учена розмова. Зустрілися на дорозі Муза і Жанетта. У Жанетти під пахвою журнал і газета. Ти подумай тільки, Музо, пишуть у журналі, що є люди аж на Марсі, а може і далі. От сказала, гордовито відмахнулась Муза. Це ж іще не точні факти. Бетховен. Похвалилась Елла Беллі. Вчора в ресторані, в джаз-оркестрі, сам Бетховен грав на барабані. Імпозантний, симпатичний, голова красива, профіль римський, а чуприна, як у лева грива. Перестань, сказала Белла, далі не описуй. Ти бет... Базарне кохання. Народила дитинчатко легковажна Ада. Дід онукові не радий, і баба не рада. Як же звати його батька? Федором, Іваном? Ада дивиться з-під лоба і каже: Сулейманом. Звідки ляж він, Сулейман той? Приїздив з Кавказу. Я зустріла на базарі і полюбила зразу. Де ж він зараз, Сулейман той? Не вгаває мати. І якого він району? Ти ж могла спитати? Спитаєш, злиця Ада. То ж така дубина. Знав по-нашому три слова. Книголюбка. Покохав старий професор стильну діву Жанну. Діва зразу ж заявила: йдем до ресторану. І пішли. Дівуля хоче бацать бугі-вугі, а професор їй торочить про свої заслуги. В мене, каже, книг зібралось 1004. Зайняла бібліотека майже півквартири. Можеш, каже, переглянуть всю бібліотеку. Покажу тобі Спінозу, покажу Сенеку. Маю рідкісні видання Фіхте й Фейербаха. Дожувала шмат свинини, кручена діваха, облизалася, мов кішка, що доїла мишку, і сказала: показа. Аристократи. Іде дівиця вздовж по вулиці, і людей не поміча, до грудей у неї тулиться дурнооке собача. А назустріч сонно шваркає друг дівиці Боб Капшук. Затягнувся він цигаркою, та собаці в очі хук. Ти дивися, каже, кривиться, відвертається, ти глянь, як на мене злобно дивиться. Діва каже: перестань. От якби ти був собакою, а тобі якесь мурло в ніс коптило цигарякою,